Оноре де Бальзак гопсек стислий переказ історію лихваря Гобсека Стряпчий Дервіль розповідає в салоні Віконтеси де Гранльє, однієї з найбільш знатних і багатих дам в аристократичному Сен-Джерменському передмісті. Якось раз взимку 1829-30 року. У неї засіділися два гості. Молодий красивий граф Ернес Дересто і дервіль, якого приймають лише тому, що він допоміг господині будинку повернути майно конфісковане під час революції. Коли Ернест йде, а Віконтеса дорікає 17-річній дочці Камілі. Не слід настільки відверто виявляти прихильність до милого графа Ернес Дересто, бо жодне порядне сімейство не погодиться поріднитися з ним через його матір. Хоча зараз його матір поводиться бездоганно, але в молодості її поведінка викликала багато пересудів. Крім цього, вона низького походження, її батьком був хліботорговець. Але найгірше те, що вона витратила статок на коханця, залишивши дітей без гроша, граф де дересто бідний, а тому не пара її доньці Камілі де Гранльє. Дервіль, що симпатизує закоханим, втручається в розмову, бажаючи пояснити віконтесі справжній стан справ. Починає він здалеку. В студентські роки йому довелося жити в дешевому пансіоні. Там він і познайомився з лихварем Гобсеком. Вже тоді це був старий вельми примітної зовнішності місячним ликом, жовтими, як утхора, очима, гострим довгим носом і тонкими губами. Все його життя проходило розмірено і монотонно. На момент знайомства з Дервілем лихвареві було 76 років. Жертви Гобсека там виходили з себе, плакали або погрожували, але сам лихвар завжди зберігав холоднокровність. Це був людина-вексель, золотий істукан. Серед сусідів він підтримував стосунки лише з Дервілем, якому і розповів свою історію. У дитинстві він влаштувався юнгою на судно і 20 років поневірявся по морях. Йому довелося пережити чимало випробувань, які лягли глибокими зморшками на його обличчя. Після численних безплідних спроб розбагатіти, він вирішив зайнятися лихварством і не прогадав. Гобсек розкрив Дервілю механізм своєї влади над людьми світом править золото. А золотом володіє лихвар. На думку лихваря, всі, хто грає в карти, мріє про жінок, обговорює спектаклі, хвалиться перед сусідами новою каретою. Безумці, які бачать життя в непотрібних пристрастях, набагато цікавіше на думку гопсека спостерігати за людьми, проникаючи в суть їх вчинків, ніж уподібнюватися їм у нескінченній порочності. Для прикладу він розповідає про те, як забирав борг в тисячу франків з однієї знатної дами. Лякаючись викриття, ця графиня без коливань вручила йому діамант, бо гроші за її векселем отримав білявий красунчик коханець. Швидкоплинного погляду на графиню висачило лихварю, щоб зрозуміти злидні загрожую цій жінці і її марнотратному коханцеві. Гопсек розповів юнакові, що його робота розкрила йому всі пороки і пристрасті людства. Незабаром дервіль захистив дисертацію і отримав ступінь ліцензіата прав і влаштувався старшим клерком в контору адвоката. Коли власник контори взимку 18 19 року був змушений продати свій патент, дервіль вхопився за цей шанс. Гобсек позичив йому необхідну суму 150 тисяч франків, підружні 13%. Адже зазвичай він брав не менше 50. Крім того, гобсек обіцяє надати дервілю додаткову клієнтуру, але за це зажадав, щоб стряпчий довічно безкоштовно допомагав йому юридичними порадами. Ціною наполегливої праці і жорстокої економії дервілю вдалося за п'ять років розрахуватися з боргом. Він вдало одружився на простій, скромній дівчині Фані Мальво і з тих пір вважав себе абсолютно щасливим чоловіком. Через рік після покупки контори дервіль потрапляє на обід до друга, у якого зустрічає коханця графиня Дересто Максима Детрая. Студент останнього курсу зачаровує його і заручається обіцянкою бути представленим Гобсеку. На наступний день дервіль веде випадкового знайомого до лихваря, але гобсек навідріз відмовився дати позику людині, у якої боргів на 300 тисяч, а за душею ні сантима. В цей момент до будинку під'їхав екіпаж. Граф, детрай кинувся до виходу і повернувся з надзвичайно красивою дамою. За описом, дервіль одразу впізнав у ній ту графиню, що видала Вексель чотири роки тому. Вона просить Гобсека дати гроші під заставу діамантів з правом їх подальшого викупу. Дервіль намагався перешкодити угоді. Однак варто було Максиму натякнути, що він збирається звести рахунки з життям, як нещасна жінка погодилась на умови позики. Гопсек тут же отримує вигоду з такого становища. Він пропонує видати не 100 тисяч франків, а 80 і попутно залишити діаманти у себе. Дервіль шепоче на вухо графині, що їй краще б кинутися в ноги чоловікові. Бачачи коливання графині, Максим прощається з нею. Графиня, щоб втримати коханця, погоджується на умови гопсека. Лехвар видає їй банківський чек на 50 тисяч франків і в екселі Максима детрая на 30. Після відходу коханців до гобсека увірвався чоловік графині з вимогою повернути діаманти. Його дружина не мала права розпоряджатися фамільними коштовностями. Дервілю вдалося залагодити справу миром. Він пояснив чоловіку, що суд прийме сторону Гопсека. та й графу навряд чи потрібен розголос. Граф дересто викуповує діаманти. Лихвар дає графу пораду передати надійному другу все своє майно шляхом фіктивної продажної угоди. Це єдиний спосіб врятувати від бідності, хоча б дітей. Через кілька днів граф прийшов до дервіля, щоб дізнатися його думку про гопсека. Стряпчий відповів, що в разі перечасної кончини не побоявся б зробити гобсека опікуном своїх дітей, бо в цьому скнарі і філософі живуть дві істоти підла і піднесена. Граф відразу прийняв рішення передати гопсеку всі права на майно, бажаючи вберегти його від дружини і її жадібного коханця. Гопсек буде володіти майном до повноліття старшого сина Ернеста. Дервіль мав бути свідком фіктивної угоди і другим спадкоємцем майна у разі смерті лихваря, Стряпчі змушує графа виділити частку і для молодших дітей. Скориставшись паузою в розмові, Віконтеса відправляє дочку спати. Доброчесній дівчині нема чого знати, до якого падіння може дійти жінка, переступивши відомі межі. Після відходу Каміли імена приховувати вже нема чого. В розповіді йде мова про графиню Дересто. Дервіль, так і не отримавши зустрічної розписки про фіксивність угоди, дізнається, що граф Дересто тяжко хворий. Графиня, відчуваючи підступ, робить все, щоб не допустити стряпчого до чоловіка. Розв'язка наступає в грудні. До цього моменту графиня вже переконалася в підлості Максима Детрая і розірвала з ним стосунки. Вона настільки ревно доглядає за вмираючим чоловіком, що багато хто схильний пробачити її колишні гріхи. Насправді ж, вона, як хижий звір, підстерігає свою здобич. Граф не в силах домогтися зустрічі з дервілем, хоче передати документи старшому синові, але дружина відрізає йому і цей шлях, намагаючись ласкою впливати на хлопчика. В останній страшній сцені графиня молить про прощення, але граф залишається непохитний. В ту ж ніч він помирає, а на наступний день в будинок приходять Гобсек і дервіль. Перед їх очима постає моторошне видовище. У пошуках заповіту графиня вчинила справжній розгром у кабінеті, не посоромилася зрушити навіть тіло покійного чоловіка, щоб дістатися до захованих під подушкою паперів. Зачувши кроки чужих людей, вона кидає у вогонь папери, адресовані дервілю. Дервіль повідомляє графиню про те, що вона, власноруч, позбавила спадщини своїх молодших дітей. Гобсек, користуючись помилкою графині Анастазі, забирає собі все майно Дересто. Лихвар здав найми особняк, а літо став проводити по панськи у своїх нових маєтках. На всі благання Дервіля зглянутися над графиною і її дітьми, він відповідав, що нещастя найкращий вчитель. Нехай Ернест дересто знає ціну людям і грошам, ось тоді можна буде повернути йому майно. Дізнавшись про любов Ернеста і Каміли, дервіль ще раз відправився до 89 дев'ятирічного псека і застав старого при смерті. Все своє багатство, старий скнара заповідав правнучці сестри, публічній дівці на призвисько вогник, який він ніколи не допомагав, але яку тепер хоче забезпечити. Своєму душоприказнику Дервілю він доручив розпорядитися накопиченими і стівними припасами: величезні запаси протухлого паштету, цвілої риби, згнилої кави. До кінця життя скупість гобсека перетворилася в манію. Він нічого не продавав, боячись продешевити. На закінчення дервіль повідомляє, що Ернест Дересто незабаром поверне втрачене майно. Він може вважатися гідним нареченим для Каміли, а крім того, виділить достатній капітал матері та сестрі з братом, щоб і вони ні в чому не мали потреби.